Зараз ми розпочинаємо програму для 10 класу. Нас українська мова і колегіна Олена зараз розкаже, яку тему ми бачимо. Пані Олено, кажіть. Дякую. Доброго дня, діти. Ми сьогодні з вами продовжуємо розмову про найскладніші випадки правопису іменників. І, як я і обіцяла, лайфхаки є лайфхаки. Але ми пам'ятаємо з вами, що без засвоєння граматичних категорій у нас немає жодного шансу правильно засвоїти орфографію. Тому перше, що ми з вами говорили минулого року, ми назвали граматичні категорії, які є в іменника, рід, відміна, група відмінювання – це незмінні, і число, і відміна. Це змінні категорії. А також ми з вами ознайомилися із більш простим способом запам'ятовування, як же слова розподіляються на відміни. Як наші іменники розподіляються на відміни. Давайте згадаємо цю схемочку, цю табличку, і потім будемо рухатися далі. І так, в лівій руці у нас мати, у правій руці дитина. Ось наше рожеве поле – це наша мати, праве – це дитя. Ліва рука – це жіночий рід, права рука – середній рід, чоловічий – це наші плечі. На перетині жіночого і чоловічого рахуємо перша відміна, чоловічий – середній – друга відміна, жіночий – третя відміна, середній рід – четверта відміна. В чому відмінність? У жіночому роді, у третій відміні у нас є слова з нульовим закінченням, всі слова – і слово «мати», і нульове закінчення у нас зустрічається у другій відміні. Середній рід, іменники, які належать до четвертої відміни, це іменники, які при відмінюванні отримують додаткові суфікси «ат», «ят», «ен». Найчастіше це назви дитинчат. Але є слова ще «сім'я», «сім'я», «сімені», «ім'я», «імені», «плем'я», «племені». Далі ми з вами говоримо про те, що іменники першої і другої відміни поділяються на групи відмінювання, тобто на тверду, м'яку і мішану. Нам треба дивитися на кінцевий приголос основи. Якщо він твердий, група тверда, якщо м'який – м'яка, якщо це шиплячий, то це мішана група. Ми не можемо з вами говорити про групи відмінювання, якщо ми говоримо про третю і четверту відміну. Там такого розподілу немає. А зараз уважно подивіться на дошку. Перед вами правильно виконане ваше домашнє завдання. Коли будете переглядати ще раз, зробите паузу і звіритеся, чи все у вас правильно вийшло. А ми з вами переходимо на другий логічний етап нашої розмови про іменники. Ми говоримо сьогодні про відмінки іменників і про те, як іменники різних відмін отримують різні закінчення у відмінках. Ще як запам'ятати легко відмінки? Для кожного з них я пропоную вам додаткове допоміжне слово. Називний – є хто що. Родовий – нема кого чого. Давальний – дати кому чому. Знахідний – знайти кого що. Орудний – орудувати ким чим. Місцевий – бути на кому на чому. І кличний я для себе називаю «гей ти». Бо він не має жодного питання, але ми його використовуємо у звертаннях. І для вас я зробила невеличку дослідницьку роботу, такий фрагментик, якою пропоную вам зайнятися вдома, потім самостійно. Зверніть увагу, я провідмінювала в однині вам три слова – дорога, межа і суддя. Давайте спочатку визначимо, яка це відміна. Дорога і межа – жіночий рід. Ліва рука і суддя – чоловічий рід, рамена. Значить, оце у нас іменники жіночого і чоловічого роду з закінченнями «ая», а також спільного роду – це у нас перша відміна. Перша відміна має розподіл на групи. Дивимося, дорога – г, твердий – тверда група, межа – ж, шиплячий – мішана група, суддя – д, м'який – м'яка група. Коли я провідміняла всі ці іменники, то я побачила і певні закономірності, які пропоную побачити і вам. Отже, по-перше, іменники в давальному і в місцевому відмінках мають однакове закінчення. І усі іменники усіх трьох груп першої відміни.
іменники мішаної групи у називному відмінку і в знахідному відмінку беруть собі закінчення із твердої групи. У родовому відмінку, в орудному відмінку і в кличному вони беруть собі закінчення м'якої групи. Якось я працювала в лагері, а там було написано на стіні великими буквами: «Не дивись за Машею, а дивись за Кашею». І я довго мучилася і думаю, що мені тут не подобається у цій фразі. Вибачте, там було «за Машею і Кашею». І думаю, щось мені не так, щось не так. А ще справді, Маша і Каша – це іменники м'якої групи. І вони мають отут в орудному відмінку повторити закінчення м'якої групи. І я довго на цей напис дивилася, це було 2 літа поспіль, і я для себе зробила таку формулу. «Нашою». Бо займенники у нас мають тверду групу відмінювання. Машею. І таким чином я запам'ятала сама і пропоную запам'ятати вам, що в займенниках ви будете в орудному відмінку писати «ою», а в іменниках, якщо це після шиплячих, то будете писати «ею», як у слові «суддею». Тепер я пропоную вам дома самостійно зробити таку невелику дослідницьку роботу. Ось тут вона описана. Провідміняйте по одному іменнику з різних відмінних груп відмінювання. З попередньої вправи їх можна взяти. В однині, в множині. Перевірте себе за таблицями відмінювання іменників у вашому посібнику. І перевірте себе за таблицею закономірностей, яку я внаслідок дослідницької роботи, проведеної для цього уроку, розробила для вас. Ось я вам пропоную цю табличку потім уважно розглянути, звернути увагу, чи всі ви тут знайшли закономірності, і, можливо, у вас буде, вам трапиться якесь слово, яким ви зможете доповнити цю табличку. Буду вам дуже вдячна. А ми переходимо до обіцяних радощів. І так, у кожній відміні, існують моменти, в яких ми можемо зробити помилку. Але правильно в граматиці вони називають орфографічні моменти. Один такий момент ми з вами обсудили. Обговорили зараз, коли говорили про першу відміну. Нашою, Машею. Це правопис іменників першої відміни в орудному відмінку однини. От тепер зверніть, у нас у другій відміні теж є таке проблемне місце, дуже проблемне місце. Називається він орфограма закінчення родового відмінка іменників чоловічого роду другої відміни. Як сказати, будинка чи будинку? Простора чи простору? Долара чи долару в родовому відмінку? Якщо ви відкриєте правила орфографії, то ви знайдете там табличку, яка починається на одній сторінці і, слава Богу, закінчується на другій сторінці. Така з двох частин, велика табличка. Але якщо поглянути на це питання трошки ширше, то ми побачимо, що воно, в принципі, вирішується доволі простим підходом. І так, на оцій картинці, зверніть увагу, в принципі, це правило проілюстровано. Все, що підлягає підрахунку, як оці монетки, має в родовому відмінку закінчення «а-я», отже «долара». А все, що не підраховується, тече скрізь пальцями в пісок, речовини, процеси, абстрактні явища – це все у нас буде мати закінчення «ую». Так, правило не 100%, тому що у нас буває дуже багато виключень і всіляких нюансів. Але про них, про всі ви прочитаєте в правилах обов'язково. А от щоб не плавати в цій темі, щоб хоч якось зорієнтуватися, будь ласка, давайте подивимося. Чоловік, їх можна порахувати, тому чоловіка. Предмети – стіл, стола, стілець.
стільця. Окреслений час або простір. Чітко окреслений час – це день, дня, тиждень, тижня, місяць, місяця. Простір, ну, наприклад, назви міст – Маріуполь. Маріуполя. Чому так? Тому що город, огород – це те, що було огороджене в давнину. Тому так і залишилося і перейшло до нас у граматику. А також, якщо на закінчення в родовому відмінку падає наголос, то вже неважливо, відноситься це слово до першої групи або до другої групи, воно буде мати закінчення «ая». Наприклад, «овес». Овес – це в нас речовина, його підрахувати як таке неможливо. Це як пісок крізь пальці. До речі, пісок – нема піску. Овес – нема вівса. Чому? Тому що у нас тут наголос на «ая». Все, що не підлягає підрахунки, все, що є частинами цілого, збірні поняття і речовини у нас так само підуть, матимуть закінчення «ую». Людина – це великий організм. Органу – організму. Збірні поняття, наприклад, будинки та їх частини, так само балкону, коридору, будинку. Збірні поняття лісу, наприклад, оркестру. Речовини ми вже назвали. Великий час і неокреслений простір. Великий час, наприклад, року, віку, неокреслений простір. Наприклад, країни – це вже буде у нас такий неокреслений простір, бо ми знаємо, кордони міняються як перчатки. Ну, наприклад, Китаю – простір, Тяньшаню – водні простори, вода – речовина, і це простори, отже, Дону, Сяну, але Дніпра. Процес, явище, почуття, абстракція – так само. Процес, танець, танцю, вальсу, блюзу, але гопака. Знову, жаху, дощу, явище, почуття – ось вам, будь ласка. Наступна підказочка, наступне правило, яке ми зустрічаємо вже в третій відміні. В третій відміні, я його називаю правило «ю». В орудному відмінку, знову орудний відмінок, коли ми запитуємо «ким», «чим», іменники завжди мають закінчення «ю», незважаючи на те, що воно стоїть, наприклад, після «ж», «ш», «щ». Ми ж знаємо, що «чу-щу» пише з буквою «у», це з російської мови, але в українській мові саме отут ми ставимо букву «ю», незважаючи ні на які правила. І дивимося уважно. Якщо у слові в називному відмінку були в кінці основи два приголосні – честь, сть, то вони так і залишаються, два приголосних в орудному відмінку – честю, радість, радістю, жовч, жовчу, нехворощ, нібито одна буква, але звуків ми знаємо два – нехворощ, нехворощу. Друга частинка цього правила говорить, якщо у слові в основі один приголосний – сіль, то він подвоїться, подовжиться у вимові, подвоїться на письмі, буде сіллю, суміш – суміщу, буде два «ш» і далі буква «ю». Матір – матір'ю, ви скажете, так один же ж приголосний – ні. Матір'ю буде «р» і «й», поряд два приголосних. І тільки в словах, в яких після перед «бпвм» «ф» в кінці основи стоїть «р», ми отримаємо з двох – три приголосні. «Врф» – два, «врф'ю» – отримуємо «рф'й» – три приголосні. І остання вам підказочка. Будьте ласкаві, познайомтеся з паном Овичем і панною Івною. Правопис прізвищ, правопис імен по батькові. Які тут основні моменти треба запам'ятати? До основи імені для чоловічого ім'я по батькові ми додаємо Ович, для жіночого – Івна. І в тому випадку, якщо основа у нас закінчується на «й», тоді ми додаємо до «й» «і»
і отримуємо букву «Ї», отримуємо варіант «Ївна». Олег – Олегович, Олегівна, Євген – Євгенович, Євгенівна, Андрій – Андрійович, Андріївна. І є кілька моментів, які слід запам'ятати. Отже, між Григорієм і Григором справа лише в наголосі. Григорович, Григорович, Григорівна, Григорівна. Між Миколою і Левом, для Миколи і Лева є два варіанти. Миколайович, Миколович, Миколаївна, Миколівна. Левович, Львович, Левівна, Львівна. Нестандарт у нас Ілля, Лука, Яків, Ілліч, Лукич, Якович. Але для жінок Іллівна, Луківна, Яківна. І Кузьма, Хома і Савва у нас мають для чоловіків два імені, стандарт і нестандарт. Це Кузьма Кузьмович, Хома Хомович, Савва Савович. А для жінок все просто Кузьмівна, Хомівна, Савівна. На цьому на сьогодні ми завершуємо. Я сподіваюся, що ви вдома ще попрацюєте, освоїте ці правила і що вони вам стануть у пригоді. Дякую за увагу, до побачення і щасти вам! Дякую.